Шрі Чайтанья Чарітамріта, Мадхья-ліла, глава 12. Прибирання у храмі Гундіча. В Амріта-правагабаш'ї Шріла Бхактівінод Такур наводить стислий огляд цієї глави. Цар Оріси Магарадж Пратапарудра доклав усіх зусиль для того, щоб зустрітися з Господом Чайтанією Магапрабу. Шріла Нітянанда Прабу та інші віддані розповіли Господові про бажання царя, але Шрі Чайтанья Магапрабу не погоджувався на зустріч із ним. Тоді Шрі Нітянанда Прабу, щоб якось зарадити справі, послав цареві дещо з господнього верхнього одягу. Наступного дня Рамананда Рай знову став прохати Шрі Чайтанью Магапрабу зустрітися з царем. І Господь, відхиливши прохання Рамананди Рая, сказав, щоб він привів царевого сина. Царевич прийшов до Господа, вдягнутий як вайшнав, тим самим нагадуючи про Крішну. Так Шрі Чайтанья Магапрабу звільнив сина Магараджі Пратапарудри. Після того Шрі Чайтанья Магапрабу помив храм Гундіча, підготувавши його до свята Радхаятри. Потім він омився в озері Індрадюмна і прийняв прасад у саду неподалік. Коли Шрі Чайтанья Магапрабу мив храм Гундіча, один Гаудія Вайшнав омив лотосові стопи Господа і випив цю воду. Це мало навіданого великий вплив, пробудивши в ньому екстатичну любов. Під час кіртану, який відбувався після миття храму Гундіча, знепритомнів син Адвайти Прабу на ім'я Гопал. І коли він ніяк не приходив до тями, Шрі Чайтанья Магапрабу проявив до нього ласку, пробудивши його. Під час прасаду між Нітянандою Прабу та Адвайтою Прабу відбулась жартівлива розмова. Адвайта Прабу сказав, що Нітянанду Прабу ніхто не знає і що браман-господар не повинен обідати з кимось, кого не знають у товаристві. У відповідь на цей жартівливий закид Шрі Нітянанда Прабу відповів, що Адвайта Ачар'я – моніст, і що невідомо, як може вплинути на розум обід з таким імперсоналістом. Розмова цих двох Прабу, Нітянанди Прабу та Адвайти Прабу, має глибокий зміст, який здатна вхопити тільки людина гострого розуму. Коли пообідали всі вайшнави, Саруб Дамодар та інші поїли прасад у кімнаті. Шрі Чайтанья Магапрабу відчув велику радість, коли побачив божество Джаганати після періоду його відсутності. Разом з Господом Чайтанією божество споглядали всі віддані і всі були дуже щасливі. Вірш 1. Шрі Гундіча Мандірам Атмавріндай Самгарджаян Кшаланата Сагора Сватчіттаватчіталам Учвалам Ча Крішно Павешау Пайкам Чакара. Разом зі своїми відданими та супутниками Шрі Чайтанья Магапрабу помив та вичистив храм Гундіча, зробивши храм так само прохолодним і блискучим, як його власне серце. Від цього храм став достойним місцем для перебування Господа Шрі Кришни. Джай Джай Гора Чандра Джай Нітянанда Джай Двайта Чандра Джай Гора Бхактавринда. Хвала, хвала Гора Чандрі, хвала, хвала Нітянанді, хвала, хвала Адвайта Чандрі, хвала, хвала всім відданим Господа Шрі Чайтанні Магапрабу. Джай Джай Шіва Саді Гора Бхакта Гана Шакти Деха Корі Джейна Чайтанья Варнана. Хвала, хвала відданим Господа Шрі Чайтанья Магапрабу, яких очолює Шрівас Такур. Я благаю в них сили на те, щоб належно описати Шрі Чайтанью Магапрабу. Коли Шрі Чайтанья Магапрабу повернувся з мандрівки південною Індією, цар Оріси палко захотів зустрітися з ним. Цар послав Сарвабхоумі Бхаттачар'ї листа зі своєї столиці, Катаки, прохаючи Сарвабхоуму дістати від Господа дозвіл на те, щоб він міг приїхати і побачитися з Господом. На царевого листа Бхаттачар'я відписав, що Шрі Чайтанья Магапрабу дозволу не дав. Тоді цар написав йому другого листа. У листі цар просив Сарвабхоуму Бхаттачар'ю: «Будь ласка, звернися до всіх відданих з оточення Шрі Чайтанья Магапрабу і передай від мене це прохання. Якщо всі віддані з оточення Господа прихильні до мене, вони можуть передати моє прохання до лотосових стіп Господа. З милості всіх відданих можна здобути притулок лотосових стіп Господа. Без його милості моє царство не приваблює мене.
Якщо Говрагарі, Господь Шрі Чайтанья Махапрабу, не проявить до мене милості, я покину своє царство, стану старцем і жебратиму від дверей до дверей. Отримавши цього листа, Баттачар'я дуже занепокоївся. Він узяв листа і пішов до відданих, що були при Господі. Сарвабома Баттачар'я зустрівся з усіма відданими і розповів про цареве бажання. Він показав листа, аби всі пересвідчились. Прочитавши листа, всі були вражені силою відданості, яку цар Пратапарудра відчував до лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабу. Віддані стали висловлювати свої думки з цього приводу. Господь ніколи не погодиться зустрітися з царем, а якщо ми його прохатимемо за це, Господу, напевне, буде дуже прикро. Тоді Сарвабома Баттачар'я запропонував: «Ходімо до Господа ще один раз, але не прохаймо його зустрітися з царем. Замість цього просто розповімо, як гідно цар діє». Ухваливши так, вони всі пішли до Шрі Чайтанья Махапрабу. Але там, хоча лаштувались були говорити, не могли вимовити ні слова. Шрі Чайтанья Махапрабу, побачивши відданих, що прийшли до нього, сказав: «Що ви прийшли сказати? Я бачу, що ви хочете сказати щось, але нічого не кажете. В чому причина?» Тоді заговорив Нітянанда Прабу: «Ми хочемо тобі дещо сказати, хоча ми не можемо цього не сказати, говорити дуже боїмося. Ми хочемо звернутися до тебе з одним проханням, може достойним, а може ні. Річ ось у чим. Якщо цар Оріси не зустрінеться з тобою, він стане жебраком». Нітянанда Прабу вів далі: «Цар вирішив стати старцем, на знак старцювання вдягнувши сережку зі слонової кістки. Він не хоче насолоджуватись своїм царством, якщо не побачить лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабу». Пояснення. В Індії досі є різновид професійних старців, що дуже схожі на циган у західних країнах. Вони трохи знаються на магії та містичних методах і живуть з того, що старцюють, ходячи від дому до дому і іноді просьбами, а іноді погрозами, добуваючи милостиню. Таких старців називають інколи йогами або ж канапата-йогами. Слово «канапата» означає, що людина проколола вухо і носить сережку зі слонової кістки. Махарадж Пратапрудра так журився тим, що не може зустрітися з Шрі Чайтаннією Махапрабу, що вирішив стати таким йогом. Звичайні люди думають, що йог повинен носити в вусі сережку зі слонової кістки, але не це ознака справжнього йога. Махарадж Пратапрудра також думав, що аби стати мандрівним йогом, треба вдягнути таку сережку. 21. Нітянанда Прабу розповідав далі. Цар також вилив своє прагнення побачити місяцеподібне обличчя Шрі Чайтанья Махапрабу, досхочу напоївши свої очі. Він хотів би притиснути до серця лотосові стопи Господа. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу почув це все, його ставлення, певно ж, полагіднішало, але про людське око він волів відповісти суворими словами. Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Я бачу, що ви всі хочете повести мене до Катаки, щоб я зустрівся з царем». Пояснення. Шрі Чайтанья Махапрабу за природою вмістище всієї доброти, і щойно він почув цареві слова, його серце відразу зм'якло. Тож Господь був готовий піти побачитися з царем навіть у Катаку. Він навіть не думав про те, що може дозволити цареві прийти на зустріч із Катаки до Джаганатпурі. Дуже прикметно, що Шрі Чайтанья Махапрабу був готовий піти побачитися з царем у Катаці. Таким було його милосердя. Звісно, ніхто не мав на увазі, що цар хоче побачитися з Господом у своїй столиці. Але, вдаючи суворість, Господь дав зрозуміти, що якщо всі віддані бажають, він піде зустрітися з царем до Катаки. Шрі Чайтанья Махапрабу вів далі. «Що вже казати за духовний розвиток? Мене засуджуватимуть усі. Та що вже казати за всіх людей? Мене картатиме Дамодар. Я не зустрінуся з царем попри прохання всіх відданих. Але якщо Дамодар дозволить, я таки зустрінуся з ним». Пояснення. З огляду на духовне життя, сан'ясі суворо заборонено
бачитися з матеріалістичними людьми, а надто з царем, що постійно має справу з підрахунком грошей. Коли санясі має якісь справи з царем, це викликає осуд. Санясі завжди становить об'єкт для громадської критики. І щонайменшу його хибу люди розцінюють дуже серйозно. Люди очікують, щоб санясі проповідував і не брав жодної участі в суспільних чи політичних справах. Якщо санясі стає об'єктом громадської критики, його проповідь не матиме впливу. Шрі Чайтанья Махапрабху хотів уникнути такої критики, щоб його проповіді ніщо не перешкоджало. Сталося так, що коли Господь розмовляв зі своїми учнями, там був відданий на ім'я Дамодар Пандіт. Дамодар Пандіт був дуже вірний, відданий і мав непохитну любов до Шрі Чайтанья Махапрабху. Коли з'являлося щонебудь таке, що могло кинути тінь на особу Господа, Дамодар Пандіт відразу на це вказував, незважаючи навіть на високе становище Господа. Іноді кажуть, що дурні сміливо йдуть туди, де ангели ходять навшпиньки. І Шрі Чайтанья Махапрабху хотів вказати на нерозумність критики Дамодари Пандіта щодо Господа. Саме тому Господь проголосив, що піде зустрітися з царем, якщо йому це дозволить Дамодар Пандіт. Його слова були серйозною пересторогою Дамодарі Пандіту, щоб той більше не насмілювався критикувати Господа. Це не відповідало його становищу відданого. Шрі Чайтанья Махапрабху був проповідник і духовний вчитель всіх відданих, що з ним жили. Дамодар Пандіт був один із них, і Господь виявив до нього особливу милість, застарігши від подальшої критики щодо Господа. Відданий чи учень не повинен ніколи і пробувати критикувати Господа чи його представника, духовного вчителя. 26. Дамодар відразу ж відповів: «Господи, ти цілковито незалежний верховний богособа. Тобі відомо все, і тому ти знаєш, що дозволено і що не дозволено. Я лише незначна джіва. Хіба я спроможний давати вказівки тобі? За власним вибором ти зустрінешся з царем. Я побачу це. Цар до тебе дуже прив'язаний, а ти так само відчуваєш прихильність і любов до нього. З цього мені зрозуміло, що у відповідь на цареву любов до тебе ти доторкнешся до нього. Хоча ти верховний богособа і найвищою мірою незалежний, ти все-таки залежиш від любові та прихильності своїх відданих. Це твоя природа». Тоді Нітянанда Прабу сказав: «Хіба знайдеться в трьох світах хто-небудь такий, що міг би попросити тебе зустрітися з царем? Однак хіба неприродно для людини, прив'язаної до чогось, пробувати накласти на себе руки, не діставши бажаного? Наприклад, деякі з дружин браманів, що складали жертви, померли прямо перед своїми чоловіками, прагнучи до Крішни». Пояснення. Це згадка про один день розваг Господа Шрі Крішни, коли він з пастушками випасав стада поблизу Матхури. Пастушки тоді, зголоднівши, просили їсти, і Господь попрохав їх піти до браманів, що неподалік проводили яг'ю – жертвопринесення, і взяти в них жертовної їжі. За велінням Господа всі пастушки пішли до браманів і попрохали в них поїсти, але ті їм відмовили. Після того пастушки попрохали їсти у дружин тих браманів. Всі ті жінки були дуже віддані Господові Крішні і відчували до нього спонтанну любов. Почувши прохання пастушків і зрозумівши, що Крішна хоче щось поїсти, вони відразу пішли з місця жертвопринесення. Їхні чоловіки за це їх сильно картали, але жінки ладні були померти для Крішни. Така природа чистого відданого. Він приносить своє життя у жертву трансцендентному любовному служінню Господеві. 33. Ека джукти аче джадикоравадан тумі наміле гетанре рогетанрапран. Тоді Нітянанда Прабу висунув на розгляд Господа пропозицію. «Є один спосіб, – запропонував він, – як тобі не зустрічатися з царем, але зробити так, щоб цар жив далі. Якщо ти зі своєї милості пошлеш цареві щось зі свого одягу, цар оживе надією побачитись із тобою колись у майбутньому». Пояснення.
Шрі Нітянанда Прабу дуже тактовно запропонував, щоб Шрі Чайтанья Махапрабу дав цареві щось із свого старого одягу. Навіть якщо цареві не судилося зустрітися з Господом, діставши цей старий одяг, він би дещо заспокоївся. Цар палко прагнув побачитися з Господом, але Господь не міг з ним зустрічатися. Щоб зарадити справі, Нітянанда Прабу запропонував, аби Господь послав царю щось із старого одягу. З цього цар зрозумів би, що Господь являє йому милість, і вже б не пускався на такі відчайдушні речі, як то накласти на себе руки чи піти старцювати. Господь сказав: «Всі ви дуже вчені, отож, що ви вирішите, те я і прийму». Тоді Господь Нітянанда Прабу, попрохавши Говінду, взяв накидку, яку носив Господь. Цей старий одяг Нітянанда Прабу передав Сарвабхоумі Бхаттачар'ї, а Сарвабхоума Бхаттачар'я послав його цареві. Бхагірваса. 38. Коли цар дістав ту одежину, він почав поклонятися їй, як поклонявся б самому Господеві. Пояснення. Те саме визначають і веди. Верховний Богособа – це абсолютна істина, і тому все, що з ним пов'язане, перебуває на тому самому рівні, що й він сам. Цар відчував глибоку прив'язаність до Шрі Чайтані Магапрабу і, хоча не зустрічався з Господом, уже збагнув остаточну істину відданого служіння. Щойно цар дістав від Сарвабхоумі Бхаттачар'ї одежу Шрі Чайтані Магапрабу, він почав поклонятися їй, визнаючи її невідмінною від Шрі Чайтані Магапрабу. Одяг Господа, його ложе, взуття та всі інші предмети, що йому звичайно потрібні, становлять перетворення Шеші, Вішну, поширення Шрі Баладеви. Отож, одяг та все інше, пов'язане з Верховним Богом особою, це просто інші форми Верховного Бога особи. Все пов'язане з Господом – гідне поклоніння. Шрі Чайтанья Махапрабу вчить нас, як Крішні слід поклонятися, так само слід поклонятися і обителі Крішни – Вріндавані. І як Вріндавані слід поклонятися, так само слід поклонятися всьому, що складає Вріндавану – деревам, дорогам, річкам і всьому іншому. Тому чистий відданий співає: «Джая джая Вріндавана васі джата джан» – «Хвала, хвала жителям Вріндавани». Якщо відданий має непохитну відданість, всі ці істини відкриються йому в серці. «Яся девипара бактір ятха девета тагура тася йте катита гярта пракашанте махатманага». Тільки тим великим душам, які непохитно вірять і в Господа, і в духовного вчителя, само собою відкривається весь смисл ведичного знання. Шветашватара Упанішад 6.23. Отож, вступаючи слідами Магараджі Пратапарудри та інших відданих, ми повинні навчитись поклонятися всьому, що належить Верховному Богові особі. Господь Шіва називає це словом «тадіянам». У Падмапурані сказано: «Арадганам сарвешам вішнорараданам парам тасмат паратарам деві тадіянам самарчанам». О Деві! Найвище поклоніння – це поклоніння Господу Вішну. А ще вище за це – поклоніння всьому, що є тадія, тобто особистій власності Вішну. Шрі Вішну є Садчіт Ананда Віграха. Найдовіреніший слуга Крішни, духовний вчитель та всі віддані Вішну також є тадія. Садчіт Ананда Віграха, гуру, вайшнави і речі, які вони використовують, слід вважати за тадія. І всі живі істоти, без сумніву, повинні їм поклонятися. 39. Повертаючись зі служби в Південній Індії, Рамананда Рай попрохав царевого дозволу піти жити разом із Шрі Чайтанією Магапрабу. Коли Рамананда Рай попрохав царевого дозволу піти жити разом із Господом, цар із великим задоволенням відразу погодився. Для себе цар став просити, щоб Рамананда Рай влаштував йому зустріч із Господом. Цар сказав Рамананді Раю: «Шрі Чайтанья Махапрабу дуже і дуже милостивий до тебе. Будь ласка, неодмінно попрохай його, щоб він зустрівся зі мною».
Цар і Рамананда Рай разом повернулись до Джаганат-кшетри Пурі, і Шрі Рамананда Рай зустрівся із Шрі Чайтанією Магапрабу. Під час зустрічі Рамананда Рай розповів Шрі Чайтанії Магапрабу про екстатичну любов царя. Щойно випадала нагода, Рамананда Рай знову і знову розповідав Господу про царя. 44. Раджа мандри Рамананда вивагари ніпуна, раджа притикоги драва іла прабурамуна. Шрі Рамананда Рай насправді був царським міністром і дипломатом. Він був дуже досвідченим у стосунках з іншими. І просто описуючи цареву любов до Шрі Чайтані Магапрабу, поступово пом'якшував серце Господа. Пояснення. У матеріальному світі дипломати вміють будувати стосунки з людьми, насамперед у політичних справах. Дехто з великих відданих Господа, як оце Рагунатда з Госвамі, Санадана Госвамі і Рупа Госвамі, були в минулому урядовцями і тішились великими розкошами в сімейному житті. Тож вони знали, як поводитися з людьми. Часто ми бачимо, як Рупа Госвамі, Рагунатда з Госвамі і Рамананда Рай застосовують дипломатію для служіння Господеві. Коли батькові та дядькові Рагунати Даса Госвамі загрожував арешт, Рагунат Дас Госвамі сховав їх, зустрівся з урядовцями сам і залагодив справу за допомогою дипломатії. Це лише один приклад. Санатану Госвамі після того, як він відмовився від своєї посади міністра, вкинули до в'язниці. Але він зумів підкупити тюремного наглядача і вирватися з пазурів Наваба, щоб жити разом із Шрі Чайтанією Магапрабу. Тут ми бачимо, як Рамананда Рай, найдовіреніший відданий Господа, за допомогою дипломатії пом'якшив серце Шрі Чайтані Магапрабу, попри те, що Господь твердо вирішив не зустрічатися з царем. Дипломатія Рамананди Рая і вмовляння Сарабоми Батачарі та всіх інших великих відданих досягли успіху. Висновок зі сказаного полягає в тому, що дипломатія, застосована в служінні Господеві, це одна з форм відданого служіння. 45. Магарадж Пратапарудра дуже непокоївся і не міг стерпіти своєї неспроможності зустрітися з Господом. Тому Шрі Рамананда Рай за допомогою дипломатії намагався влаштувати для царя зустріч з Господом. Шрі Рамананда Рай відверто попрохав Шрі Чайтанію Магапрабу: «Будь ласка, покажи цареві свої лотосові стопи хоча б один раз». Шрі Чайтанія Магапрабу відповів: «Дорогий Раманандо, ти повинен прохати про це, поміркувавши спочатку, чи годиться саньясі зустрічатися з царем. Якщо монах, котрий живе з жебрів, зустрічається з царем, його життя зазнає краху як на цьому світі, так і на тому. Справді, що вже тут казати про той світ? Навіть у цьому світі, якщо саньясі зустрінеться з царем, його засміють». Рамананда Рай відповів: «Господи, ти – верховна незалежна особа. Тобі нема чого когось боятись, бо ти ні від кого не залежиш». Коли Рамананда Рай звернувся до Шрі Чайтані Магапрабу як до верховного богоособи, Чайтані Магапрабу заперечив: «Я не верховний богоособа, я звичайна людина. Тому я повинен боятися громадської думки в трьох сферах, коли дію тілом, розумом та словами. Щойно люди знаходять невеличку хибу в поведінці саньясі, розголос про це поширюється, наче пожежа. Чорнильної плями не сховати на білій тканині. Вона відразу впадає в вічі». Рамананда Рай відповів: «Дорогий Господи, ти врятував так багато грішників, а Пратапарудра, цар Оріси, Господній слуга і твій відданий». Шрі Чайтанія Магапрабу сказав: «Великий глек може бути повний молока, але якщо він осквернений хоча б краплею алкоголю, до нього не можна доторкатись. Певно, що цар посідає всі хороші якості. Але одне те, що він називається царем, оскверняє все. Але якщо ти все одно палко наполягаєш, щоб я зустрівся з царем, тоді приведи, будь ласка, його сина, і я з ним зустрінусь». У явлених писаннях сказано, що син представляє батька, тому якщо син царя зустрінеться зі мною, це буде однаково, що цар сам зустрінеться зі мною. Пояснення. У Шрімад-Бхагаватам 10.78.36 сказано: «Атмавай путра утпанна іти ведану шасанам».
Веди проголошують, що людина народжується у своєму сині. Син невідмінний від батька, і це визнають усі явлені писання. Християнські теологи вважають, що Христос, Син Божий, також Бог, чи іншими словами, проголошують їхню тотожність. 57. Тоді Раманандрай пішов до царя і розповів про свою розмову з Шрі Чайтаньєю Махапрабху. З наказу Господа він привів до нього на зустріч царевого сина. Сундара раджар путра шямала варан кішора ваяздірга камала наян. Царевич, який тільки вступав у вік юності, був дуже вродливий. Він мав темну шкіру і широкі, мов пелюстки лотоса, очі. Царевич був вбраний у жовтий одяг, і його тіло прикрашали всіяні самоцвітами оздоби. Тому кожен, хто його бачив, згадував про Господа Крішну. Побачивши юнака, Шрі Чайтаньє Махапрабху відразу згадав Крішну. В любовному екстазі привітавши його, Господь став говорити. «Ей Махабхагавата Джанхара Даршане Враджендранандана Смріті Хоясарваджане». «Ось великий відданий», – сказав Шрі Чайтаньє Махапрабху. «Кожен, хто його бачить, згадує про верховного Бога особу – Крішну, сина Махараджі Нанди». Пояснення. В Анубхаші Шіла Бхактісіданта Сарасваті Такур пише, що матеріаліст помилково вважає тіло і розум за джерело матеріальної насолоди. Іншими словами, матеріаліст сприймає життя на тілесному рівні. Шрі Чайтаньє Махапрабху не ставився до сина Махараджі Пратапарудри як до матеріаліста, беручи до уваги, що він син матеріаліста. Про свою насолоду він також не думав. Філософи Майяваді роблять велику помилку, вважаючи, що сад-чід-ананда-віграха, трансцендентна форма Господа, подібна до матеріального тіла. В трансцендентному немає ніякого матеріального забруднення, а матерії неможливо приписати вигадану духовність. Матерію не можна вважати за дух. Матеріалісти Майяваді, припускаючись помилки, яку позначають спеціальним терміном «бхаума іджя дгіх» Бхагаватам 10.84.13, уявляють форму Бога в матерії, хоча згідно з їхніми вигадками Бог в найвищому розумінні безформний. Це просто умоглядна вигадка. Шрі Чайтаньє Махапрабху – верховний Бог-особа, але він став на місце гопі. Він привітав царевого сина, наче той був сам син Махараджі Нанди, Враджендра Нанда Нагарі. Це досконале бачення, що узгоджується з ведичними приписами, серед яких, наприклад, слова Шімад Бхагавадгіти «Пандіта Самадаршінага». Як пізнають абсолютну істину послідовники вайшнавської філософії, пояснено в Мундака Упанішаді 3.2.3 та Ката Упанішаді 1.2.23. Наям атма правачанина лаб'ю на медгаяна бахуна шутена ям евайша врінуте те на лаб'яста с'яйша атма віврінуте танум свам. Верховного Господа не досягнути ні даючи вмілі пояснення, ні розвиваючи великий інтелект, ні навіть багато слухаючи. Досягнути його може тільки той, кого він сам вибере. Такій особі він являє свій образ. Жива істота ув'язнена в матеріальному бутті внаслідок того, що їй бракує такого духовного бачення. Шріла Бхактівінод Такур співає у Кальяна Калпатару. Сансаре асія пракрити баджія пуруше абімане морі. Коли жива істота приходить до матеріального світу, вона вважає себе тим, хто насолоджується. І так заплутується дедалі більше. 62. Шрі Чайтаньє Махапрабху додав: «Я дуже зобов'язаний цьому юнакові вже просто за те, що його побачив». З цими словами Господь знову обійняв царевича. Праву спарше раджа путрер гойла примавиш, сведа кампу ашу стамба пулока вішеш.
Щойно Господь Шрі Чайтанья Махапрабу доторкнувся до царевича, в тілі того відразу проявились ознаки любовного екстазу. Серед цих ознак був піт, тремтіння, сльози, заціпеніння та захват. Хлопець почав плакати і танцювати, вигукуючи «Крішна! Крішна!». Побачивши ознаки, які проявлялися в його тілі, і його спів та танець, усі віддані віддали хвалу його великому духовному успіху. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу вгамував юнака і наказав йому щодня приходити і зустрічатися з ним. Врешті Рамананда Рай з хлопцем залишили Шрі Чайтанью Махапрабу, і Рамананда відвів хлопця назад до царевого палацу. Цар дуже зрадів, почувши про те, що трапилось із його сином. Просто обійнявши сина, цар поринув у любовний екстаз, немов доторкнувся до самого Шрі Чайтанья Махапрабу. Від того дня щасливий царевич став одним із найближчих відданих Господа. Пояснення. Шіла Прабодананда Сарасваті щодо цього пише: «Яткаруньякатакшавайбабабатам». Якщо Шрі Чайтанья Махапрабу просто побіжно скидав на когось оком, ця особа відразу ставала одним із найдовіреніших відданих Господа. Царевич вперше прийшов побачитися з Господом, але з Господньої милості він відразу став найпіднесенішим відданим. Це було не теоретичне перетворення, а практичне. Тут не підходить формула «нагнаматріканняя». Цей вислів означає: раз матір ходила голою в дитинстві, вона повинна й далі ходити голою, дарма, що стала матір'ю кількох дітей. Якщо людина справді отримала милість Господа, вона може відразу стати найпіднесенішим відданим Господа. За логікою нагнаматріка, якщо людина не була піднесеною якогось дня, вона не може зразу стати такою наступного. Даний випадок служить прикладом, що спростовує цю теорію. Напередодні юнак був звичайнісіньким царевичем, а наступного дня він був зарахований до найпіднесеніших відданих Господа. Господь всемогутній, всесильний, всевладний, і він вільний діяти, як йому до вподоби. Ей мата Махапрабу бхакта гана санге нірантара крида коре санкіртана ранге. Так Шрі Чайтанья Махапрабу спілкувався зі своїми чистими відданими, проводячи свої розваги і поширюючи рух санкіртани. Деякі з визначних відданих, як от Адвайта Ачар'я, запрошували Шрі Чайтанью Махапрабу до себе додому на обід. Господь приймав запрошення і приходив з гуртом своїх відданих. Так Господь дуже радісно проводив дні. Нарешті надійшов час свята колісниць Господа Джаганати. Шрі Чайтанья Махапрабу спочатку покликав Кашімішу, тоді наглядача храму, а тоді Сарвабхаума Бхаттачар'ю. Коли ці троє людей прийшли перед Господа, він попрохав у них дозволу помити храм Гундіча. Пояснення. Храм Гундіча стоїть за 3 кілометри на північний схід від храму Джаганати. Під час свята Радхаятри Господь Джаганат зі свого власного храму переїздить до храму Гундіча і залишається там на тиждень. Через тиждень він повертається до свого храму. За переказами, дружину Індрад'юмни, царя, що заснував храм Джаганати, звали Гундіча. Ім'я Гундіча згадано також в авторитетному писанні. Площа храму Гундіча становить 288 ліктів на 215. Один лікоть має приблизно 45 сантиметрів. Головний храмовий зал має розміри 36 ліктів на 30 ліктів, а зал для кіртану – 32 лікті на 30. 74. Почувши, що Господь прохає дозволу помити храм Гундіча, Парічча, храмовий наглядач, сказав: «Дорогий повелителю, ми всі твої слуги. Все, що ти бажаєш, ми зобов'язані зробити. Цар дав мені особливе розпорядження, щоб я негайно виконував усе, що накаже твоя Господня милість. Дорогий Господи, мити храм – це служіння негідне тебе. Однак, якщо ти бажаєш це зробити, треба розцінювати це як одну з твоїх розваг. Щоб мити храм, тобі треба багато глеків та віників. Тож накажи лишень, і я негайно тобі це все принесу».
Дізнавшись про бажання Господа, він відразу приніс 100 нових глеків та 100 віників підмітати храм. Наступного дня рано вранці Господь узяв своїх особистих супутників і власноручно кожному намастив тіло сандаловою пастою. Далі він своєю рукою дав кожному відданому по вінику і, взявши усіх з собою, сам пішов до храму Гундіча. Разом зі своїми супутниками Господь пішов чистити храм Гундіча. Насамперед вони підмили храм віниками. Господь ретельно вичистив всю внутрішню частину храму, включно зі стелею. Після того він зняв з місця престол Сімхасану, почистив його і поставив назад. Так Господь та його супутники підмили і прибрали всі храмові приміщення, великі і маленькі, а тоді прибрали територію між храмом і залом для кіртану. Весь храм зі всіх боків прибирали сотні відданих, і Шрі Чайтанья Махапрабху особисто працював, навчаючи інших. Шрі Чайтанья Махапрабху з великою радістю мив і вичищав храм, постійно повторюючи святе ім'я Господа Крішни. Всі віддані також повторювали святі імена і виконували кожен свою роботу. Все прекрасне тіло Господа було вкрите пилом та брудом, але це тільки підкреслювало його трансцендентну красу. Іноді, миючи храм, Господь плакав, і подекуди він навіть мив храм цими сльозами. Після того прибрали приміщення, де зберігають їжу для божества – Бхога-мандір. Потім прибрали подвір'я, а тоді одне по одному – всі житлові приміщення. Змівши всю траву, порох та пісок в одне місце, Шрі Чайтанья Махапрабху зібрав усе у поділ свого одягу і висипав на дворі. За прикладом Шрі Чайтанья Махапрабху, всі віддані з великим задоволенням почали збирати траву і пил у свій одяг і викидати поза межі храму. Тоді Господь сказав відданим: «Я визначатиму, скільки ви працювали і як добре чистили храм, за тим, скільки трави і пилу назбирається на дворі». Хоча всі віддані зносили все сміття на одну купу, купа сміття, яку зібрав Шрі Чайтанья Махапрабху, була набагато більша. Коли весь храм всередині був прибраний, Господь заново розподілив між відданими ділянки для прибирання. Господь наказав тоді вичистити все в храмі дуже ретельно, попідбирати найдрібніший порох, солому та піщинки і повиносити їх на двір. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху та всі вайшнави прибрали храм вдруге, Шрі Чайтанья Махапрабху радо подивився на результат прибирання. Поки храм підмітали, близько 100 чоловік стояли напоготові з набраними глеками, чекаючи від Господа наказу лити воду. Щойно Шрі Чайтанья Махапрабху наказав нести воду, відразу принесли 100 глеків, набраних повінця, і поставили перед Господом. Насамперед Шрі Чайтанья Махапрабху помив головний храмовий вівтар, а тоді стелю, стіни, підлогу, престол Сімхасану і весь храмовий зал. Шрі Чайтанья Махапрабху сам разом зі своїми відданими почав плескати водою на стелю. Стікаючи, ця вода омивала стіни і підлогу. Далі Шрі Чайтанья Махапрабху взявся власноручно мити престол Господа Джаганнати, а віддані стали підносити Господеві воду. Всі віддані взялись мити храм. Кожен зі шваброю в руках вичищав храм Господа. Хтось приносив воду і лив на руки Шрі Чайтанья Махапрабху, а хтось лив воду на його лотосові стопи. Хтось крадькома пив ту воду, яка стікала з лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабху. Хтось жебрав цю воду, а хтось роздавав цю воду в милостиню. Помивши зал, воду випустили через стік, і вона, витікши, розтеклася подвір'ям. Господь своїм одягом вимив кімнати і так само вимив трон. Так храм помили водою з сотні глеків. Коли всі приміщення були помиті, думки відданих стали так само чистими, як храм. Після прибирання в храмі стало чисто, прохолодно і приємно, мовби проявився чистий розум самого Господа. Воду з озера носили сотні людей, і тому на березі ніде було стати. Через те дехто почав брати воду з криниці.
Сотні відданих приносили глеками воду, і сотні відданих забирали порожні глеки, щоб набрати їх знову. Крім Нітянанди Прабу, Адвайти Ачар'ї, Сварупи Дамодари, Брамананди Бараті та Парамананди Пурі, всі інші наповнювали і приносили глеки. Від зіткнення між людьми багато глеків побилося, і сотні людей приходили з новими глеками набирати воду. Хтось наповнював глеки, а хтось мив кімнати, але всі повторювали святі імена Кришна і Гарі. Кришна, Кришна, Когі Коре, Гатера Пратан, Кришна, Кришна, Когі Коре, Гада Самарпан. Один прохав глек з водою, промовляючи святі імена Кришна, Кришна, а інший давав глек, промовляючи Кришна, Кришна. Коли комусь треба було щонебудь сказати, він робив це, промовляючи святе ім'я Кришне. Так, святе ім'я Кришне стало знаком для всіх, хто чого-небудь хотів. В любовному екстазі, промовляючи святе ім'я Кришне, Шрі Чайтанья Махапрабу сам один виконував роботу сотень людей. Здавалося, що Шрі Чайтанья Махапрабу чистив і мив сотні рук. Він підходив до кожного відданого і вчив, як треба працювати. Коли Господь бачив, що хтось працює гарно, він хвалив його. Але коли бачив, що хтось не працює так, як Господу хотілося б, то негайно картав цю особу, не маючи на неї ніякого зла. Господь казав: «Молодець, навчи, будь ласка, й інших, щоб вони теж так гарно працювали». Щойно вони чули від Шрі Чайтанья Махапрабу такі слова, їм ставало соромно. Після того ці віддані заходжувались коло роботи. Вони помили місце, що називається Джагамоган, а тоді приміщення, де зберігають харчові запаси. Вимили також усі інші приміщення. Так помили залу для зустрічей, все подвір'я, узвище для сидіння, кухню та всі інші кімнати. Всі приміщення навколо храму помили дуже ретельно всередині і зовні. Коли все було ретельно вимито, один вайшнав з Бенгалії, дуже розумний і простодушний, підійшов і вилив глек води на лотосові стопи Господа. Потім цей Гаудія Вайшнав зібрав цю воду і сам випив. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу побачив це, йому стало дещо прикро, і він, про людське око, розсердився. Хоча Господь, звичайно, був задоволений з цього Вайшнава, він розсердився зовні, щоб встановити етикет, який відповідає релігійним засадам. Господь гукнув Сварупу Дамодару і сказав йому: «Поглянь, ну, як себе поводить твій бенгальський Вайшнав. Цей бенгалець у храмі богоособи помив мої стопи. Мало того, він ще й випив цю воду. Тепер я не знаю, що на мене чекає за цей гріх. Справді, твій бенгальський вайшнав поставив мене в дуже незручне становище». Пояснення. Варто уваги, що Шрі Чайтанья Махапрабу сказав Сварупі Дамодарі Госвамі «твій Гаудія Вайшнав». Це означає, що всі Гаудія Вайшнави, послідовники вчення Чайтані, підпорядковані Сварупі Дамодарі Госвамі. Гаудія Вайшнави дуже твердо додержуються системи Парампари. Сваруп Дамодар Госвамі був особистий секретар Шрі Чайтанья Махапрабу. Віддані, що йдуть за ним, це 6 Госвамі, а за ними йде Кавірадж Госвамі. Послідовники вчення Чайтані повинні дотримуватися системи Парампари. Існує багато образ, які можна вчинити, служачи Господові. Вони описані в Бхакті Расамрита Сінду, Гарі Бхакті Віласі та інших книжках. Згідно з приписами, ніхто не має права приймати поклони в Господньому храмі перед Божеством. Відданим не слід перед Божеством кланятись духовному вчителеві і доторкатися до його стіп. Це вважають за образу. Шрі Чайтанья Махапрабу сам був верховний богособа, тому омивати його лотосові стопи в храмі не було образою. Однак, граючи роль ачар'ї, Господь вважав себе звичайною людиною. До того ж, він хотів дати настанову звичайним людям. Суть його настанови полягає в тому, що навіть якщо хтось перебуває на становищі духовного вчителя, йому не слід приймати поклонів чи дозволяти учневі мити йому стопи перед божеством. Це справа етикету. 128. Тоді Сваруп Дамодар Госвамі схопив цього Гаудія Вайшнаву за шию і, підштовхуючи, вивів його з храму Гундічапурі, наказавши не заходити. Повернувшись до храму, Сваруп Дамодар Госвамі попрохав Шрі Чайтанью Махапрабу вибачити цю несвідому людину.
Після того Шрі Чайтаньї Магапрабу був дуже задоволений. Він попрохав усіх відданих сісти у два ряди з обох боків. Сам Господь сів посередині і став визбирувати всі травинки, піщинки та всіляке сміття. Збираючи піщинки і травинки, Шрі Чайтаньї Магапрабу сказав: «Я перевірю, скільки хто зібрав, і того, хто збере найменше від усіх, я попрошу дати штраф солодкими коржиками і солодким рисом». Так усі приміщення храму Гундіча були досконало вичищені та вимиті. Усі приміщення були прохолодні та бездоганно чисті, як очищений і вмиротворений розум. Коли воду зі всіх приміщень нарешті випустили через коридори, здавалося, що це потекли нові річки, несучи свої води в океан. 135. Еймата пура двара агепата джота сакала содилатага кейверні беката. Всі дороги за воротами храму також стали чисті, і ніхто не міг точно сказати, як це сталося. Пояснення. У коментарі до опису очищення храму Гундіча Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що Шрі Чайтаньї Магапрабу, як вождю всього світу, особисто вчив, як зустрічати Господа Крішну, Верховного Богоособу, у своєму очищеному та вмиротвореному серці. Якщо людина хоче побачити в своєму серці Крішну, вона повинна спочатку очистити серце, як вчить Шрі Чайтаньї Магапрабу у своїй шікшаштаці, Чето Дарпана Марджанам. За цієї епохи серця у всіх особливо нечисті, що підтверджує Шрімад Бхагаватам, Хридьянта Стоу Гябад Драані. Щоб вимити з серця весь зібраний там бруд, Шрі Чайтаньї Магапрабу радить усім повторювати мантру Гари Кришна. Першим наслідком цього буде чистота серця, Чето Дарпана Марджанам. Те саме засвідчує Шрімад Бхагаватам 1.2.17. Шинватам свагата Кришна пуння шавана кіртана гридянта стогя бадрані відуноти сугріцатам. Шрі Кришна, Богособа, параматма над душа в кожному серці і благодійник щирого відданого, очищує від бажання матеріальної насолоди серце відданого, який розвинув потяг слухати його послання, що благотворні самі по собі, якщо їх належно слухати і переповідати. Якщо відданий взагалі бажає очистити своє серце, він мусить слухати і переповідати опис слави Господа Шрі Кришни, Шинватам Свагата Кришна. Це простий метод. Кришна сам допоможе очистити серце, тому що він уже там перебуває. Господь Кришна хоче далі залишатися в серці, і він хоче давати нам вказівки, але треба тримати своє серце в такій самій чистоті, в якій Господь Чайтаньї Магапрабу тримав храм Гундіча. Тому відданий повинен очищувати серце, як Господь очищував храм Гундіча. Так можна здобути вмиротворення разом із іншими багатствами відданого служіння. Якщо серце наповнене соломою, піском, бур'яном та пилом, або іншими словами «аннябілааша пурна», у ньому неможливо звести на трон Верховного Богоособу. Серце треба очистити від усіх матеріальних мотивів, породжених корисливою діяльністю, омоглядними розумуваннями, практикою містичної системи йоги та всілякими іншими формами так званої медитації. Серце повинно бути чисте від усіх сторонніх мотивів. Шріла Рупа Госвамі каже: «Аня білашита суням гена карма денавритам». Інакше сказати, не повинно бути ніяких сторонніх мотивів. Не слід удаватися до спроб поліпшити своє матеріальне становище чи пізнати Всевишнього омоглядними розумуваннями до корисливої діяльності, суворих аскез і такого іншого. Уся ця діяльність перешкоджає природному ростові спонтанної любові до Верховного Бога. Якщо в серці є ці речі, воно нечисте і тому недостойне служити за обитель Крішні. Не очистивши серце, ми не зможемо побачити Господа в нашому серці. Матеріальне бажання пояснюють як бажання якнайповніше насолоджуватись матеріальним світом. У сучасній мові це набуло назву «економічний розвиток». Непомірне бажання матеріального збагачення
вважають за солому і пісок у серці. Якщо людина надмірно занурена у матеріальну діяльність, її серце завжди охоплене неспокоєм. Як каже народ там Дас Такур, «Самсара бішанале діваніші яджвале джурайте на койну пай». Отже, зусилля здобути матеріальні багатства суперечать засадам відданого служіння. Матеріальна насолода включає в себе великі жертовні обряди задля процвітання, добродійність, аскезу, піднесення на вищі планетні системи і навіть просто щасливе життя у матеріальному світі. Сучасні матеріальні блага схожі на пил матеріальної скверни. Коли вихор корисливої діяльності збурює цей пил, він підіймається і заповнює серце. Так цей пил покриває дзеркало серця. Люди мають багато бажань до сприятливої і несприятливої діяльності, але не розуміють, що тим самим вони, життя за життям, залишають свої серця брудними. Якщо людина неспроможна позбутися бажання діяти задля насолоди плодами своєї праці, це означає, що її серце покрите пилом матеріальної скверни. Більшість кармі вважає, що від наслідків корисливої діяльності можна врятуватися за допомогою іншої карми чи корисливих вчинків. Це, безперечно, помилка. Той, хто перебуває в полоні таких помилкових уявлень, своєю діяльністю сам себе обдурює. Таку діяльність порівнюють до омовіння слона. Слон іноді дуже ретельно вимивається, але, щойно вийшовши з річки, він одразу набирає піску і обтрушує ним все своє тіло. Якщо людина страждає через свої колишні корисливі вчинки, їй не вдасться уникнути страждань, просто вдаючись до сприятливої діяльності. Стражданням людства неможливо запобігти за допомогою матеріальних планів. Єдиний засіб потамувати ці страждання – це свідомість Кришни. Коли людина береться до свідомості Кришни і відданого служіння Господу, насамперед слухаючи і переповідаючи славу Господа, вона очищує серце. Коли серце очищене, можна ясно побачити в ньому Господа, якого ніщо не турбує. У Шрімад-Бхагаватам 9.4.68 Господь теж каже, що перебуває в серці чистого відданого – садавого грідаям магіям, садунам грідаям твагам. Імперсональні розумування, монізм, злиття з існуванням Всевишнього, умоглядні спроби пізнання, містичну йогу і медитацію порівнюють із піском. Вони тільки подразнюють серце. Такою діяльністю ми ніколи не задовольнимо Верховного Бога особу і не дамо йому змоги спокійно перебувати в нашому серці. Це все просто заважає Господеві. Іноді йоги та г'яні беруться повторювати Махамантру Гарі Кришна, вважаючи це за підготовку до своєї практики. Але коли вони приходять до оманної думки, що досягли свободи від рабства у матеріальному існуванні, вони перестають повторювати святі імена. Вони не припускають думки, що саме форма Господа чи ім'я Господа і є остаточною метою духовної практики. Такі нещасні створіння ніколи не здобувають прихильності Верховного Бога особи, тому що не знають про віддане служіння. Господь Кришна так каже про них у Бхагавад-гіті. «Таннахам дішата круран сансарешу нарадаман, кшіпам'я джасрамашу бхан асурішвейва йонішу». Їх, заздрісних та лихих, найнеціших з-поміж людей, я знов і знов жбурляю до океану матеріального існування в різні демонічні види життя. Бхагавад-гіта 16.9. Своїм власним прикладом Шрі Чайтанья Махапрабху показав нам, що слід ретельно зібрати всі піщинки і викинути їх геть. Шрі Чайтанья Махапрабху очистив також територію довкола храму, побоюючись, щоб пісок знову не потрапив до середини. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Такур з цього приводу зазначає, що навіть якщо людина звільнилась від бажань діяти задля насолоди плодами своєї діяльності, іноді в її серці
знову з'являються тонкі бажання корисливої діяльності. Нерідко віддані думають про те, щоб вдатися до якогось бізнесу, гадаючи, що це допоможе їхньому відданому служінню. Але забруднення має таку силу, що згодом може розвинутись у такі відхилення, як кутінаті – вишукування вад у інших, пратішташа – бажання здобути ім'я, славу та високе становище, джівагімса – заздрість чи злість до інших живих істот, нішідгачара – вчинки заборонені в шастрах, кама – бажання матеріальної вигоди і пуджа – бажання шани. Слово «кутінаті» означає лицемірство. За приклад, пратішташі можуть служити спроби наслідувати Шілу Гарідасу Такура, усамітнюючись на відлюдді. Справжнім мотивом таких спроб може бути бажання імені та слави. Тобто людина гадає, що нетямущі люди шануватимуть її так само, як Гарідаса Такура, просто за те, що вона живе на відлюдді. Такі бажання цілковито матеріальні. Відданий неофіт не зможе уникнути і навали інших бажань – бажань мати жінок та гроші. Так серце його знову наповнюється брудом і дедалі твердішає, наче серце матеріаліста. Поступово в нього з'являється бажання зажити слави великого відданого чи аватари – втілення. Слова «джівагімса» – заздрість чи злість до інших живих істот – насправді вказують на припинення проповіді свідомості Кришни. Проповідь називають парупакарою, тобто добродійністю на користь інших. Потрібно просвіщати людей, які не відають про благо відданого служіння. Якщо відданий перестає проповідувати і просто усамітнюється, він діє на матеріальному рівні. Той, хто хоче знайти компроміс із маєваді, також діє на матеріальному рівні. Відданий ніколи не повинен іти на компроміс із невідданими. Граючи роль професійного гуру, йога-містика або чудотворця, можна надурити звичайних людей і зажити слави дивовижного містика, але це все вважають за пил, солому та пісок у серці. І також потрібно дотримуватися регулівних засад і уникати бажань незаконного сексу, азартних ігор, дурманних речовин та м'яса. Навчаючи нас своїми діями, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху вичистив храм двічі. Друге очищення храму було ретельнішим. Мета цього – усунути всі перепони на шляху відданого служіння. Господь прибирав храм дуже рішуче, як видно з того, що він використовував для миття навіть свій одяг. Шрі Чайтанья Махапрабху особисто піклувався про те, щоб ніщо в храмі не порушувало бездоганної чистоти мармуру. Від чистого мармуру віє прохолодою. Віддане служіння дарує спокій, звільняючи від усіх турбот, яких завдає матеріальна скверна. Іншими словами, віддане служіння – це метод, який дозволяє остудити розум. Розум стає вмиротворений і бездоганно чистий, коли не бажає більше нічого іншого поза відданим служінням. Навіть якщо розум очистити від усього бруду, іноді в ньому залишаються тонкі бажання, потяги до імперсоналізму, монізму, успіху та чотирьох засад релігійної діяльності – дхарми, арти, ками та мокші. Всі ці бажання подібні до плям на чистій тканині. Шрі Чайтанья Махапрабху хотів вимести і вимити також їх. Своїми діями Шрі Чайтанья Махапрабху на практиці показав нам, як очищати серце. Ми повинні очистити серце, запросити в нього Господа Шрі Кришну і влаштувати свято з роздачею просаду і співом Магамантри Гари Кришна. Шрі Чайтанья Махапрабху вчив усіх відданих своєю власною поведінкою. На кожного, хто поширює вчення Шрі Чайтанья Махапрабху, також лягає така відповідальність. Господь особисто картав і хвалив усіх, хто мив храм. І так само віддані на становищі ачарій повинні навчитися від Шрі Чайтанья Махапрабху виховувати інших своїм прикладом. Господь був дуже задоволений тими, хто прибирав храм, очищаючи його від нагромадженого там непотребу. Це зветься анартха нівритті – очищення серця від усього небажаного. Так Шрі Чайтанья Махапрабху влаштував очищення Гундіча Мандіри, показуючи нам, як очищувати і умиротворювати серце, щоб прийняти в ньому Господа Срі Крішну –
і щоб Господа ніщо у ньому не турбувало. 136. Нрісімха мандіра бітар, бахіра соділ, канека вісрама курі, нріті арамбіла. Також Шрі Чайтанья Махапрабху всередині і зовні вичистив храм Нрісімхи. Врешті-решт він кілька хвилин відпочив, а тоді почав танцювати. Пояснення. Храм Нрісімхи – це гарний храм поряд із храмом Гундіча. На Нрісімха Чатурдаші в цьому храмі влаштовують велике свято. Храм Нрісімхи є також у Навадвіпі, і там теж відзначають це свято, як розповідає Мурарі Гупта у своїй книжці «Чайтання Чаріта». 137. Всі віддані навколо Шрі Чайтанья Махапрабху громадою співали святі імена. Господь, наче безумний лев, танцював посередині. Як завжди, коли Чайтанья Махапрабху танцював, він тремтів, прів, бліднув, лив сльози, виявляв захват і голосно вигукував. Сльози з його очей омивали його тіло і тих, хто стояв поряд. Від сліз з очей Шрі Чайтанья Махапрабху тіла всіх відданих були мокрі. Сльози лилися з його очей, немов дощ у місяці Шраван. Небо наповнилось величним і голосним співом санкіртани, а земля двихтіла від стрибків і танцю Господа Чайтанья Махапрабху. Шрі Чайтанья Махапрабху завжди був до серця голосний спів Сварупи Дамодари. Тому, чуючи його спів, Шрі Чайтанья Махапрабху в захваті танцював і високо підстрибував. Так Господь якийсь час співав і танцював, аж нарешті зупинився, беручи до уваги обставини. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху звелів танцювати Шрі Гопалі, сину Адвайти Ачар'ї. Танцюючи в любовному екстазі, Шрі Гопал зімлів і непритомний впав на землю. Коли Шрі Гопал зімлів, Адвайта Ачар'я швидко взяв його на коліна. Побачивши, що син не дихає, Адвайта Ачар'я дуже стурбувався. Адвайта Ачар'я разом з іншими відданими почав повторювати святе ім'я Господа Нрісімхи і бризкати на сина водою. Від звуку святих імен Господа Нрісімхи, що їх повторювали всі віддані, здавалось, дрижав увесь світ. Хлопець ніяк не опритомнював. І Адвайта Ачар'я та інші віддані заплакали. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху поклав руку на груди Шрі Гопали і голосно сказав: «Гопало, встань!» Щойно Гопал почув голос Шрі Чайтанья Махапрабху, він одразу прийшов до тями. Тоді всі віддані почали танцювати, співаючи святе ім'я Гарі. Цей випадок докладно описав Вріндаван Дас Такур, тому я розповів про це лише коротко. Пояснення. Це правило етикету. Якщо хтось із попередніх ачарій уже написав про щось, немає потреби повторювати це задля задоволення своїх чуттів чи задля того, щоб перевершити попереднього ачарію. Якщо немає когось значного поліпшення, не слід заново розповідати те саме. 151. Відпочивши, Шрі Чайтанья Махапрабху та всі віддані пішли омиватись. Омившись, Господь вийшов на берег озера і перевдягнувся в сухе. Поклонившись Господу Нрісімхадеві, храм якого стояв поряд, Господь зайшов у сад. У саду Шрі Чайтанья Махапрабху сів разом з іншими відданими і тоді прийшов Ванінат Рай, принісши всякого Махапрасаду. Каші Мішра і Туласі, храмовий наглядач, принесли стільки просаду, скільки могли з'їсти 500 чоловік. Побачивши величезну кількість просаду, що складався з рису, коржиків, солодкого рису та різних овочів, Шрі Чайтанья Махапрабху був дуже задоволений. Серед відданих, що були присутні зі Шрі Чайтанья Махапрабху, були Парамананда Пурі, Брамананда Бараті, Адвайта Ачар'я та Нітянанда Прабу. Там були також Ачар'я Ратна, Ачар'я Ніді, Шіва Астакур, Гададар Пандіт, Шанкара, Нанданачар'я, Раггав Пандіт і Вакрешвар. Отримавши дозвіл Господа, сів також Сарабхаума Бхаттачар'я. Шрі Чайтанья Махапрабху та всі його віддані сиділи на дерев'яних сидіннях. Усі віддані розсілись рядами, щоб обідати. Шрі Чайтанья Махапрабху знову і знову гукав: «Гарідасо! Гарідасо!» Поки Гарідас, стоячи віддалік, відізвався. Гарідас Такур сказав: «Нехай Господь Шрі Чайтанья Махапрабху обідає з відданими. Я дуже ниций і не можу сісти поміж вами. Говінда дасть мені прасад потім, за воротами». Розуміючи його думки, Шрі Чайтанья Махапрабху
більше його не кликав. Саруб Дамодар Госвамі, Джагадананда, Дамодар Пандіт, Гопінат, Ванінат і Шанкара роздавали прасад, а віддані час від часу вигукували святі імена. Колись Господь Крішна обідав у лісі, а тепер цю саму розвагу нагадав Шрі Чайтанья Махапрабху. Від одної згадки про ігри Господа Шрі Крішни Шрі Чайтанью Махапрабху огорнув бурхливий любовний екстаз. Але, беручи до уваги час та обставини, він дещо стримався. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Мені можете покласти звичайну страву з овочів, що називається лапра в'янджан, а відданим покладіть ліпші страви, як оце коржики, солодкий рис та амріта гутіка». Пояснення. Лапра в'янджан – це суміш кількох зелених овочів. Цю страву часто змішують з рисом і дають біднякам. Амріта гутіка – це страва з товстих пурі, змішаних зі згущеним молоком. Її також називають Амритарасавалі. 168. Сарвагья прабуджанин джанраджибай тангра тангра сейдеохай сарубла дварай. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху всевідаючий і тому знав, кому які страви подобаються. Отож він вказував Сарупі Дамодарі, щоб той накладав кожному з відданих саме ці страви до його повного вдоволення. Джагадананда пішов роздавати прасад і раптом поклав на тарілку Шрі Чайтанья Махапрабху всі найвишуканіші страви. Коли на тарілку Шрі Чайтанья Махапрабху клали такий вишуканий прасад, Господь зовні дуже сердився. Однак, коли ці наїдки іноді хитрощами, іноді силоміць вже опинялись на його тарілці, Господь був задоволений. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху отак наклали прасаду, він якийсь час просто дивився на нього. Нарешті, побоюючись Джагадананди, Господь трохи поїв. Господь знав, що якщо він не поїсть страв, які наклав Джагадананда, то Джагадананда неодмінно поститиметься. Побоюючись цього, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху з'їв дещо з прасаду, який той поклав. Тоді Саруб Дамодар Госвамі приніс чудові солодощі і, ставши перед Господом, запропонував їх йому. Саруб Дамодар Госвамі сказав: «Візьми трішки цього магапрасаду, покуштуй, як воно смакує», після того, як це прийняв Господь Джаганат. З цими словами Саруб Дамодар Госвамі поклав деякі солодощі перед Господом, і Господь з любові до нього з'їв їх. Саруб Дамодар і Джагадананда знову і знову підносили Господові різні наїдки. Так вони проявляли свою любов до Господа. Їхня поведінка була геть незвичайною. Господь посадовив Сарвабхоума Бхаттачар'ю зліва від себе, і коли Сарвабхоума Бхаттачар'я побачив поведінку Сарупи Дамодари та Джагадананди, він усміхнувся. Господь Шрі Чайтанья Махапрабху хотів нагодувати Сарвабхоума Бхаттачар'ю також вишуканими стравами, тому він з любов'ю спонукав роздавачів знову і знову накладати йому на тарілку вишукані наїдки. Гопінатачар'я також приніс вишукані страви і з дуже люб'язними словами підніс їх Сарвабхоумі Бхаттачар'ї. Поклавши Сарвабхоумі Бхаттачар'ї вишуканий магапрасад, Гопінатачар'я сказав: «Тільки зважте, яка матеріалістична раніше була поведінка Бхаттачар'ї, і зважте, яким трансцендентним блаженством він тепер насолоджується». Пояснення. Раніше Сарвабхоума Бхаттачар'я був смарта-браманом, тим, хто твердо додержує ведичних засад на матеріальному рівні. Людина на матеріальному рівні не здатна повірити, що прасад трансцендентний, що Говінда – це первинна форма верховного бога особи, чи що Вайшнав – звільнена особистість. Ці трансцендентні поняття вищі за розуміння звичайного знавця вед. Більшість ведичних вчених називають ведантистами. Ці так звані послідовники філософії веданти вважають, що абсолютна істина безособистісна. Вони також вважають, що, народившись у певній касті, людина не здатна її змінити, поки не помре і не народиться знову. Також смарта-брамани заперечують ту істину, що магапрасад, їжа піднесена божеству, трансцендентний і вільний від матеріальної скверни.
Спочатку Сарабома Батачар'я також додержував усіх ведичних засад і приписів на матеріальному рівні. Тепер же Гопінатачар'я звернув увагу на те, як з безпричинної милості Шрі Чайтані Магапрабу Сарабома Батачар'я перемінився. Прийнявши вчення Господа Чайтані Магапрабу, Сарабома Батачар'я разом із вайшнавами їв прасад. Йому навіть випало сидіти поряд із Шрі Чайтанією Магапрабу. 181. Сарабома коге амітаркі какубудгі томара прасади мура есам патасіді. Сарабома Батачар'я відповів Гопінаці Ачар'ї. Я був просто малорозумний логік, але з твоєї милості я дістав це досконале багатство. Хто, крім Шрі Чайтані Магапрабу, вів далі Сарабома Батачар'я, проявляє таку милість? Він ворону перетворив на Гаруду. Хто здатний на таку милість? У товаристві шакалів, що звуться логіками, я просто не припиняв гавкати. Гав-гав. Тепер же тим самим ротом я повторюю святі імена Крішна і Гарі. Якщо раніше я спілкувався з невідданими Господу дослідниками логіки, то тепер я занурений у хвилі нектарного океану спілкування з відданими. Пояснення. Як пояснює Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур, слово «багірмукха» стосується до тих, хто повністю віддався гонитві за матеріальною насолодою. Така особа вдає, що має право насолоджуватись зовнішньою енергією Верховного Бога особи. Тягнучись до зовнішнього багатства, невідданий завжди перебуває в забутті своїх тісних стосунків із Крішною. Такій людині не до смаку думка про розвиток свідомості Крішни. Це пояснює Шіла Прахлад Магарадж у Шрімад-Бхагаватам 7.5.30.31. Матірна Кришна Парата Сватова Мітобі Паддєта Гріха Вратанам Аданта Гобір Вішатанта Місрам Пуна Пунашчарвіта Чарвананам Надевіду Сварда Гатим Гівішнум Дурашає Єбагірарта Манінага Андхаян тандхайрупані ямана степіша тантрям рудамні бадха. Матеріалісти, що надмірно прив'язані до матеріального тіла, матеріального всесвіту та матеріальних насолод і не можуть володіти своїми матеріальними чуттями, скочуються до найтемніших місцин матеріального світу. Такі люди не можуть набути свідомості Крішни ні поодинці, ні спільними зусиллями. Вони не розуміють, що мета людського життя – пізнати Верховного Бога особу Вішну. Людське життя призначене насамперед для цього. І тому людина повинна проходити через всілякі аскези, приборкуючи схильність до чуттєвої насолоди. Матеріалісти завжди залишаються сліпцями, тому що йдуть за сліпими провідниками-шахраями. Матеріаліст вважає, що він вільний діяти, як йому заманеться. Він не знає, що його міцно тримають суворі закони природи і не розуміє, що йому доведеться переселятися з одного тіла в інше і постійно гнити в матеріальному світі. Такі негідники і дурні приваблюються молитвами про чуттєву насолоду, які їм дають їхні безтямні лідери, і не можуть зрозуміти, що означає свідомість Крішни. Матеріальний світ існує за межами духовного неба. А нетямущий матеріаліст не здатний оцінити навіть величину матеріального неба. Що вже тоді він може зрозуміти про духовне? Матеріалісти просто вірять у свої недосконалі чуття і не визнають настанов явлених писань. Ведична культура вимагає дивитися на все через призму авторитетних явлених писань. Шастра Чакшух. Треба все бачити очима ведичної літератури. Так можна побачити різницю між духовним світом і матеріальним. Той, хто нехтує цими вказівками, не зможе набути певності щодо існування духовного світу. Забувши свою духовну сутність, такі матеріалісти вважають цей матеріальний світ за остаточний прояв буття. Тому їх називають багір-мука. 185. Прабукоге пурве сіта, Кришне томара прити, тома санге ама савара, хойле Кришне маті. Шрі Чайтанья Магапрабу сказав Сарабомі Батачар'ї.
ти мав свідомість Крішни ще з минулого життя. Отож, ти любиш Крішну так сильно, що просто спілкуючись з тобою, ми всі теж розвиваємо свідомість Крішни. 186. У трьох світах немає іншої такої особи, як Шрі Чайтанья Махапрабу, що завжди так прагнула б звеличити своїх відданих і дарувати їм радість. Пояснення. Обговорення цього можна знайти в бесіді між Капіладевою та Девагуті щодо відданого служіння. Ця бесіда записана в Шрімад-Бхагаватам у третій пісні. 187. Після того Шрі Чайтанья Махапрабу взяв усі рештки їжі, піднесеної джаганаці, як оце коржики та солодкий рис, і став роздавати відданим, гукаючи кожного окремо. Шрі Адвайта Ачар'я та Нітянанда Прабу сіли поряд, і коли стали роздавати прасад, вони почали жартома сваритись. Спочатку Адвайта Ачар'я сказав: «Я сиджу поряд із невідомим жебраком і їм разом з ним, так що я не знаю, що тепер на мене чекає». Шрі Чайтанья Махапрабу живе на ступені зречення, тому він не бере до уваги ніяких хиб. Насправді, сан'ясі не зазнає шкоди, хоч би де він дістав їжу. Згідно з шастрами, для сан'ясі немає гріха їсти в чужій оселі. Однак для брамана-господаря чинити так буде неправильно. Домогосподарю не годиться обідати з кимось, чиї народження, рід, вдача і поведінка невідомі. Нітянанда Прабу відразу ж дав від коша Шрі Адвайті Ачар'ї: «Ти вчитель імперсонального монізму, а моністичні судження становлять велику перепону для розвитку чистого відданого служіння. Той, хто прихиляється до твоєї імперсональної філософії монізму, крім брамана, нічого не визнає». Пояснення. Моніст, імперсоналіст не визнає, що Бог – це єдиний об'єкт поклоніння і що живі істоти – його вічні слуги. На думку моністів, Бог і відданий можуть бути окремими істотами на матеріальному рівні, але коли відданий досягає духовного рівня, то різниця між ним і Богом зникає. Це називається Адвайта Сіданта – теорія монізму. Моністи вважають віддане служіння Господові за матеріальну діяльність – і тому зараховують діяльність відданого до карми, тобто корисливої діяльності. Такі хибні моністичні уявлення становлять велику перешкоду на шляху відданого служіння. Насправді ця суперечка між Адвайтою Ачар'єю та Нітянандою була жартівливою, але містила важливі настанови для всіх відданих. Нітянанда Прабу хотів показати, що Адвайта Ачар'я, чистий відданий, не погоджується з моністичними судженнями. Висновок відданого служіння такий: «Ваданті таттатва відастаттвам яджанам адвоям браммиті параматмиті багаваніті шабдяти». Вчені-трансценденталісти, що знають абсолютну істину, називають цю недвоїсту субстанцію браман, параматма і багаван. Багаватам 1.2.11. Абсолютне знання охоплює браман, параматму і багавана. Цей висновок відмінний від висновку моністів. Шріла Адвайта Ачар'я отримав титул Ачар'я тому, що поширював вчення бхакті, а не тому, що поширював філософію монізму. Істинний висновок Адвайта Сіданти, висловлений на самому початку Чайтанья Чарітамріти, Аді Ліла 1.3, не збігається з філософією моністів. Тут Адвайта Сіданта означає Адвайта Г'яна, тобто єдність у розмаїтті. Насправді, під приводом дружньої, жартівливої сварки, Шріла Нітянанда Прабу підносив хвалу Шрілі Адвайті Ачар'ї. Він виголошував остаточну істину вайшнавізму, висловлену в підсумку Бхагаватам. «Ваданті тат таттва віда» – такий самий остаточний смисл мантри з Чандогі Упанішади – «Екам ева двітіям». Відданий знає, що існує єдність у розмаїтті. Мантри із шастр не підтримують моністичних суджень імперсоналістів. І вайшнавська філософія не визнає імперсоналізму без розмаїття. Браман більший за все і охоплює все.
В цьому і полягає єдність. Кришна каже у Бхагавадгіті 7.7 «Мата паратарам наняд» «Немає нікого, хто був би вищий за самого Кришну. Він є первинна субстанція, бо всі категорії походять із нього. Отже, він одночасно єдиний з усіма категоріями і відмінний від них». Господь завжди занурений у різноманітну духовну діяльність, але моніст не здатний збагнути духовного розмаїття. Висновок полягає в тому, що повелитель енергії і сама енергія єдині, але в енергії існує розмаїття. У цьому розмаїтті є відмінності між різними частинами самої істоти, між різними елементами одної категорії, а також між різними елементами різних категорій. Отже, серед категорій завжди є розмаїття, яке розуміють як поділ на знання, знавця і пізнаване. Знання, знавець і пізнаване існують вічно, і тому віддані за будь-яких обставин знають про вічне існування форми, імені, якостей, розваг та оточення Верховного Бога особи. Віддані ніколи не погодяться з теорією єдності, котру проповідують моністи. Не визнавши понять знавця, пізнаваного та знання, неможливо зрозуміти духовне розмаїття і неможливо звідати трансцендентне блаженство духовного розмаїття. Філософія монізму – це перероблена буддійська філософія порожнечі. У жартівливій суперечці зі Шиадвайтою Ачар'єю Шинітянанда Прабу спростовував цю моністичну філософію. Безперечно, вайшнави визнають Господа Срі Кришну за найвище єдине, а те, що поза Кришною називають маєю, тобто тим, що не має існування. Зовні майя має два прояви – джіва майя – живі істоти, і гуна-майя – матеріальний світ. У матеріальному світі є пракриті – матеріальна природа, і прадгана – складники матеріальної природи. Однак для того, хто розвинув свідомість Кришни, відмінності між матеріальним і духовним розмаїттям зникають. Піднесений відданий, як от Прахлад Махарадж, все бачить як одне – Кришну. У Шрімад-Бхагаватам 7.4.37 сказано – Кришна Граха Грігітатма Наведа Джагаді Ідрішам. Той, хто перебуває в повній свідомості Кришни, не поділяє речі на матеріальні та духовні. Він все вважає пов'язаним із Кришною і тому духовним. За допомогою Адвая Гьяна Даршана, Шіла Адвайта Ачар'я прославив чисте віддане служіння. Шіла Нітянанда Прабу тут саркастично засуджує філософію імперсоналістів-моністів і складає хвалу філософії Шрі Адвайте Прабу, яка правильно пояснює єдність. 195. Гіна тумара санге мора ека треба оджан, наджані тумара санге кайча гояман. Нітянанда Прабу вів далі. Ти такий моніст, а я зараз їм поряд із тобою. Не знаю, як це тепер вплине на мій розум. Пояснення. Сангат санджаяте кама. Бхагавадгіта 2.62. З ким істота спілкується, таку вона розвиває свідомість. Шіла Нітянанда Прабу визнає, що відданий повинен бути дуже пильний, коли спілкується з невідданими. Коли один відданий сім'янин запитав Шрі Чайтанью Махапрабу, як треба поводитись відданому, Шрі Чайтанья Махапрабу відразу ж відповів: «Асад санга тяга ей вайшнава ачар, стрі санги ека саду Кришна бакта ар». Читання Шрітамрита Мадья 22.87. Вайшнав, відданий, повинен просто відкинути тісне спілкування з невідданими. Шіла Рупа Госвамі в Упадешамриті описав прояви тісних стосунків так: «Дадати пратигрігнати гухяма к'яти притчати бунгте боджаяте чайва шадвідам прийти лакшанам». Слова «бунгте боджаяте» вказують, що їсти слід разом із відданими. Треба старанно уникати їжі, яку пропонують невіддані. Відданий повинен бути дуже серйозним та рішучим щодо цього і не брати їжі від невідданих, особливо їжі, яку подають у ресторанах, готелях чи літаках.
Своїми словами Шіла Нітянанда Прабу тут підкреслює, що не слід їсти з маяваді та прихованими маяваді, як оце вайшнава сагаджі, що перебувають під впливом матерії. 196. Гей мадудуї джане коре балабаолі, в'яджа студі коре дунге джена гологолі. Так вони підносили один одному хвалу, перекидаючись репліками, хоча зовні їхні похвали здавались закидами і скидались на лайку. 197. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху став підкликати всіх вайшнавів і давати кожному Махапрасад, немовби розбризкуючи нектар. Тим часом жартівлива суперечка між Адвайтою Ачар'єю та Нітянандою Прабу набирала дедалі більшого смаку. Пообідавши, всі вайшнави встали і почали вигукувати святе ім'я Гарі, луна від якого наповнила всі вищі та нижчі планетні системи. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху підніс усім своїм вірним особистим супутникам гірлянди і сандалову пасту. Сім чоловік на чолі зі Сварупою Дамодарою, що роздавали прасад іншим, в кінці пообідали в приміщенні. Говінда акуратно відклав трохи їжі, яку не доїв Шрі Чайтанья Махапрабху. Пізніше частину цих решток він дав Гарідасі Такору. Згодом рештки їжі Шрі Чайтаньї Махапрабху були роздані відданим, які просили про них, і в кінці Говінда сам поїв те, що залишилось. Цілковито незалежний верховний богособа проводить багато різних розваг. Розваги з прибиранням і миттям храму Гундіча – це лише одна з них. Наступного дня відзначали свято Нетроцева. Це велике свято було самим життям відданих. Пояснення. Після церемонії омовіння Господа Джаганати його тіло потрібно пофарбувати заново, і це роблять під час 2 тижнів перед святом Радхаятри. Це називається Анга-Рага – свято Нетроцева, що його пишно відзначають рано вранці в день Нава-Яована, становить суть життя для відданих. 205. Півмісяця всі сумували, не маючи змоги бачити божество Господа Джаганати. Побачивши Господа під час цього свята, віддані були дуже щасливі. З цієї нагоди Шрі Чайтанья Махапрабху, дуже щасливий, взяв з собою всіх відданих і пішов до Господа в храм. Щоразу, як Шрі Чайтанья Махапрабху йшов до храму, попереду йшов Кашішвара, стримуючи натовп людей, а позаду Говінда, що ніс глек-саньясі з водою. Пояснення. Каранга – це різновид глека, який носять насамперед саньясі Майваді, а також більшість інших саньясі. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху йшов до храму, Парамананда Пурі і Брамананда Бараті йшли перед ним, а з двох боків від Господа йшли Сваруп Дамодар і Адвайта Ачар'я. Решта відданих захоплено простували до храму Господа Джаганатхи слідом за ними. Палко прагнучи побачити Господа, вони всі порушили приписи і зайшли до приміщення, де пропонують їжу, щоб побачити Господнє обличчя. Пояснення. В поклонінні божеству існує багато приписів. Наприклад, не можна заходити в приміщення, де Господові Джаганатці підносять їжу. Але цього разу люди, палко прагнучи побачити Господа, якого не бачили 15 днів, переступили через приписи і зайшли до цього приміщення. 211. Шрі Чайтанья Махапрабху дуже спрагся за змогою бачити Господа. І його очі стали подібними до 2 бджіл, що пили мед із лотосових очей Господа Джаганатхи, що є сам Кришна. Очі Господа Джаганатхи затьмарювали красу розквітлих лотосів, а його шия вилискувала, наче дзеркало з сапфіру. Пояснення. Зазвичай Господь Шрі Чайтанья Махапрабху дивився на Господа Джаганатху звіддалік, стоячи за колоною Гаруди. Але не бачивши Господа Джаганатхи 15 днів, Чайтанья Махапрабху гостро відчував розлуку з ним. Охоплений палким прагненням, Чайтанья Махапрабху перейшов через храмовий зал і зайшов до приміщення, де пропонували їжу, щоб побачити обличчя Господа Джаганатхи. У вірші 210 цей вчинок названо «Мар'яда Лангана» порушенням приписів. Це вказує, що до вищих за себе не слід надмірно наближатись. І на Господню форму божества, і на духовного вчителя слід дивитися з відстані. Це називається мар'яда.
Інакше, як кажуть, чим ближче з кимось спілкуєшся, тим менше його цінуєш. Так само іноді надмірна близькість до божества чи духовного вчителя приводить відданого неофіта до занепаду. Тому особисті слуги божества і духовного вчителя повинні завжди бути дуже обережні, щоб у своєму служінні не розвинути зневажливого ставлення. Очі Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху тут порівняно зі спраглими бджолами, а очі Шрі Джаганатхи – з розквітлими лотосовими квітами. За допомогою цих порівнянь автор описує стан Господа Шрі Чайтаньї Махапрабху, коли він був занурений в екстаз любові до Господа Джаганатхи. 213. Бандуліра пуладжіні адара суранга ішадхасіта канти амрита таранга. Підборіддя Господа, що мало світло-жовтий колір, красою перевершувало квітку бандулі. Від цього виглядала ще прекраснішою його м'яка усмішка, від якої, немовби розходились блискучі хвилі нектару. Сяйво його прекрасного обличчя щомиті збільшувалось, і очі сотень і тисяч відданих пили цей мед, наче бджоли. Щобільше їхні очі пили медв'яний нектар його лотосового обличчя, то більше зростала їхня спрага. Їхні очі не відривались від Господа. Пояснення. У Лагу Бхагаватамриті 1.5.538 Шіла Рупа Госвамі так описує Господню красу. Асама нордва мадурія тарангамрита вариді джангама ставару ласі рупо гопендра нандана. Вроду сина Магараджі Нанди не зрівняти ні з чим. Немає нічого, що перевершує його красу, і нічого, що рівне їй. Його врода, наче хвилі в океані нектару. Ця врода приваблює як рухомі, так і нерухомі істоти. У Тантрашастрі також є опис Господньої краси. Кандарпа коттярбударупа собані раджа падабжа наканчаласья кутрап'я дришта срутарам'я кантер дьянам парам нандасутасья вакш'є. Я розповім про найвищу форму медитації на Господа Шрі Крішну, сина Магараджі Нанди. Кінчики пальців його лотосових стіп сяють красою незліченних мільйонів купідонів, а його тіло випромінює сяйво, якого ще ніхто ніде не бачив і про яке ще ніхто ніде не чув. Про це можна також прочитати у Шрімад-Бхагаватам 10.29.14. Так Шрі Чайтаньї Махапрабху та його віддані впивалися трансцендентним блаженством, споглядаючи лице Джаганатхи. Це тривало до півдня. 217. Сведа кампа асруджао боге сарвакан даршанералабе прабу коре самварана. Як завжди, в тілі Чайтаньї Махапрабху проявлялись ознаки трансцендентного блаженства. Він прів і тремтів, а з його очей невпинно текли сльози. Але Господь стримував сльози, щоб вони не заважали йому дивитись на лице Господа. Їхнє споглядання обличчя Господа Джаганатхи переривалось тільки тоді, коли Господеві пропонували їжу. Після того вони знову дивились на його лице. Коли Господеві підносили їжу, Шрі Чайтаньї Махапрабху починав співати кіртан. Від радості, яку Шрі Чайтаньї Махапрабху відчував, побачивши обличчя Господа Джаганатхи, він забув про все. Однак опівдні віддані повели його пообідати. Знаючи, що наступного ранку почнеться свято колісниць, всі служителі Господа Джаганатхи пропонували Господові подвійні підношення їжі. Я коротко розповів про Господні розваги прибирання та миття храму Гундіча. Побачивши ці розваги або почувши про них, навіть грішники можуть пробудити свою свідомість Крішни. 222. Шрірупа Рагунатха паде джараша чайтанне чарітамрита коге Крішна даша. Молячись при лотосових стопах, Шрірупи та Шрірагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактівіданти до Шрі Чайтанья Чарітамрити Мад'яліли 12 глави, що описує, як Господь прибирав та мив храм Гундіча. Дочитано на Шрі Баларам Пурніма 2021 року у храмі Нью-Йогапіт
в Любляні, Словенія.